що ж, доброго дня, шановне панство, доброго дня всі присутні. Ми практично готові розпочати наш форум. Єдине, що мені потрібно, якщо ви мене добре бачите, якщо ви мене добре чуєте і всім зручно, мені потрібен ваш сигнал для початку, тобто ваші аплодисменти. Шановні пані та панове, ми раді вітати вас на українському польському бізнес-форумі на Львівщині. Ми переконані, що сьогоднішній захід стане потужною платформою для змістовних дискусій та обміну досвідом, налагодження інвестиційного співробітництва між нашими країнами. Робочий формат нашого форуму передбачає проведення трьох пленарних засідань з актуальних питань, що стосуються відкритості бізнесу, економічної співпраці та добросусідства, а також успішного досвіду польсько-української співпраці. Ну що ж, товариство, переходимо до офіційної частини відкриття українсько-польського бізнес-форуму на Львівщині. І до вітального слова я запрошую першого заступника голови Львівської обласної державної адміністрації Ростислава Замлинського. Шановний пане голово Львівської обласної ради, шановний пане директор департаменту Міністерства економічного розвитку і торгівлі, шановні генеральні консули України в Республіці Польща, шановний пане генеральний консули Республіки Польща у Львові, шановні почесні консули, шановні президенти Українсько-Польської торгової палати, дорогі пані та панове, мої друзі, всіх вас вітаю з нагоди. Шановні панство, приятелі, вітаю з форуму. Також хочу привітати пані воєводу, яка присутня в нас на цьому форумі. Маю велику честь і приємність від імені голови Львівської обласної державної адміністрації, від себе особисто звернутися до вас з вітальним словом. Такі заходи економічного характеру ми вже проводимо не вперше. Вони дають, направду, свої результати. Ми їх бачимо, розвиваються нові підприємства, відкриваються нові виробничі потужності. Тільки в минулому році ми відкрили 84 нових виробничих потужності, де було створено 8 тисяч робочих місць. Поза минулого року це було 53 підприємства, 12 тисяч робочих місць. За останні лише 2 роки ми залучили в економічний потенціал області більше 200 мільйонів сполучених доларів США. Це все є конкретна робота конкретних людей. Але, крім того, ми, як обласна влада, також інвестуємо в розвиток інфраструктури для того, щоб зручно було вести свій бізнес, для того, щоб зручно їздити по своїм дорогам, для того, щоб ваші працівники мали можливість відправити своїх дітей в народні доми, в школи образотворчого мистецтва, займатися спортом, будівництвом футбольних майданчиків. Ми також інвестували в цей потенціал зі всіх джерел фінансування більше 1,5 мільярда гривень. Це лише в дорожнє господарство. А сумарно, якщо це все перевести разом також в іноземну валюту, то більше 150 мільйонів доларів було інвестовано бюджетних коштів в цю інфраструктуру. Більше 1000 кілометрів доріг зроблено за останні 3 роки. І хто би не казав, що зрада, все пропало, нічого немає, все погано працювати, ми маємо ріст економічного потенціалу області. Ми маємо ріст економічного потенціалу країни. І відверто вам скажу, це є заслуга в тому числі і реформи децентралізації. Це є заслуга конкретно взятих людей. На загальнодержавному рівні реформа децентралізації була ініційована президентом України Петром Порошенком і безпосередньо зроблена на місцях безпосередньо конкретними людьми, сільськими селищними головами, депутатами сільських рад, обласної ради, яка ми маємо спільну позицію, розробили і впроваджуємо проект перспективного плану для об'єднаних територіальних громад. Ми робимо конкретні речі. Сьогодні цей захід, українсько-польський бізнес-форум, ми переконані, дасть можливість налагодити ще більш тісніші контакти. І які би політики не намагалися вбити клин, а ми розуміємо, звідки вітер дує між нашими країнами, конкретні речі, які ми тут на місцях робимо, ми можемо показати наш успіх. А успіх – це є наша друга зброя за перемогу. Це є наша друга зброя в боротьбі за нашу безпеку, економічну безпеку сьогодні ми будемо говорити. Я всіх закликаю до
активної співпраці, до активного діалогу. Я знаю, в нас все вийде, тому що ми успішні люди. Дякую всім вам і принагідно вітання з нагоди всеукраїнського, всесвітнього, перепрошую, Дня вишиванки. Дякую, що численно придолучилися до сьогоднішнього такого народного українського свята, тому що вишиванка – це є душа України, душа українського народу. Дякую всім вам, слава Україні! Дякую, пане Ростислав. До наступного привітального слова ми запрошуємо голову Львівської обласної ради Олександра Ганущина. Шановний пане першоступнику голови ОДА, пані воєводо, шановні колеги по місцевому самоврядуванню, представники дипломатичного корпусу, бізнесу, на який орієнтований форум, пані і панове. Я передовсім хочу подякувати організаторам від імені депутатського корпусу Львівської обласної ради за дуже вдалу дату. У вас всіх сьогодні будуть дуже добрі кольорові фотографії. І не тільки на фоні цього екрану, а на фоні тих вишиванок, котрі, я переконаний, хто ще сьогодні не придбав у Львові, то маєте дуже велику і добру нагоду, тому що вже проанонсував мій колега. А минулого року на День вишиванки, шановні польські друзі, я був в Сеймі. Є з цього приводу квітні фотографії, я би дуже просив, щоб у вас також були квітні фотографії у вишиванках на львівському боці. А тепер щодо форуму. Дуже добрий майданчик говорити про те, що об'єднує. Оскільки, на жаль, останнім часом маємо невеличкі загострення з країною-сусідом. Це не стосується, власне, місцевого самоврядування, яке я представляю. І не стосується вас, шановні представники бізнесу. Тому, будь ласка, від вас залежить багато. Від вас залежить не тільки прибуток, не тільки податки, за які фінансують нас. Від вас залежить ще й від те, наскільки дружно далі разом будуть жити дві європейські країни в центрі Європи. Тому бажаю успіхів учасникам нинішнього форуму, нехай щастить і робимо далі спільно нашу єдину європейську справу. Дякую вам, слава Україні! Дякуємо, пане Олександр. До вітального слова запрошується директор департаменту залучення інвестицій Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Доброго дня, шановні пані та панове, високоповажне товариство, шановні гості з Польщі, шановні учасники форуму. Щиро дякую за запрошення на цей форум і від імені як міністра, першого віце-прем'єра пана Степана Кубіва, так і від імені Міністерства економічного розвитку і торгівлі хочу всіх привітати і побажати плідної праці. Сьогодні на форумі буде багато розмов про можливість співпрацювати в галузі інвестицій, в галузі торгівлі. Тож я хочу, щоб ви знайшли своїх партнерів, щоб ви ділилися досвідом. Потенціал України ще не до того рівня, який він повинен був бути. На сьогодні ми маємо рівень польських інвестицій в економіку України біля 800 мільйонів доларів. Очевидно, ця цифра може бути набагато вищою. Тож хочу, щоб ви порозумілись, щоб зрозуміли механізми, які можуть бути залучені для успішного інвестування. Це як і абсолютно B2B, приватне партнерство, приватний партнер з приватним партнером. Також розмови, очевидно, будуть йти про наповнення індустріальних парків, які є в Україні. Також варто подумати про залучення польських інвесторів як приватних партнерів в потенційні проекти державно-приватного партнерства. І, вочевидь, українським учасникам я бажаю повчитися в польських колег того, про що говорив в Кременчузі пан Яцек Піхота, це вчитися писати інвестиційні проекти, тому що інституційна спроможність бажає бути кращою в Україні, коштів економіку є дуже багато, але ми вибираємо біля 10-15% з того, що можна мати. Тож всім бажаю успіху, дякую. Дякуємо, пане Андрій.
Ну що ж, дякуємо за вітальні всі слова, які щойно прозвучали, і запрошую вас всіх до першого пленарного засідання, яке називається «Львівщина відкрита для бізнесу». Запрошуємо модератора, президента Польсько-Української господарчої палати Олександра Шлапака. Добрий день, дорогі друзі. Для мене велика приємність, велика честь бути модератором першого пленарного засідання нашого форуму. Перш за все, завжди дуже приємно повертатися до рідного міста, бачити велику кількість знайомих облич. По-друге, для мене, як підкреслив сьогодні голова обласної ради, є дуже важливим бути присутнім на будь-яких посиденьках польсько-українських підприємців. Справді, наші історики, наші політики дещо запуталися в нашому минулому, а тому переконані, що наша з вами справа, економістів, підприємців, високо тримати прапор великого Єжи Гедройця, оскільки так само, як він, я особисто маю надію всі, ви вірите в особливу місію польсько-української дружби, в її прекрасне майбутнє, а відтак, маю надію, що форум, який ми сьогодні з вами проводимо, ще раз підтвердить, що ми на правильному шляху і нас з нього ні в якому разі не збити. Сьогодні в першій панелі приймають участь дуже цікаві учасники. Я хочу, щоб ви привітали вже відомих вам Андрія Демчука, директора департаменту залучення інвестицій Міністерства економічного розвитку та торгівлі. Прошу, пане Андрію. Радий вітати Ростислава Замлинського, першого заступника голови обласної адміністрації. Пане Олександре, ви сьогодні найкращі вишиванці, вам вже перший приз, прошу до нас. Польську сторону рішить наше посольство буде представляти Лев Захарчишин. Левко, прошу. Ну, для мене особлива приємність, і я маю надію ваші особливі аплодисменти для Яцека Піхоти, співпрезидента Польсько-Української господарської палати. Дорогі друзі, я переконаний, що ми сьогодні досить плідно і глибоко поговоримо про українсько-польські економічні стосунки. Однак в мене є пропозиція, окрім цієї надзвичайно важливої теми, піднятися дещо і вище і поговорити про економічну ситуацію в Україні як таку. Вона сьогодні, на моє переконання і переконання більшості економістів, характеризується двома суперечними тенденціями. З одного боку, як вже говорив пан Ростислав, ми маємо дуже серйозні кроки вперед. Ми мали 2% зростання в минулому році, поза 3% маємо вже в першому кварталі цього року. Ми маємо більш-менш стабільний курс долара, ми приборкали дещо інфляцію. Позитивну динаміку маємо в соціальних показниках. Таким чином, багато економістів, перш за все урядового блоку, їхніх консультантів з Міжнародного валютного фонду і так далі, кажуть про те, що ми йдемо правильним шляхом, нам треба трошки потерпіти і все, і успіх прийде. З іншого боку, ми маємо дуже складну ситуацію. Я тішуся, що на Львівщині ми маємо 12 тисяч робочих місць, 8 тисяч робочих місць. Я маю надію, що пан Ростислав розповість, в чому секрет сьогодні регіону, який в складних умовах все-таки залучає інвестиції. Разом з тим, якщо ми говоримо про ситуацію в цілому, то 3% зростання, які ми маємо на сьогоднішній день, яким гордимося, це не тільки недоганяння інших держав, причому я не говорю про країни Західного світу, там азійські тигри, я кажу про поляків, я кажу про прибалтійські країни, я кажу про білорусів, про Азербайджан, а ми ще далі відстаємо від них. Всі сходяться на тому, що нам потрібно зростання в 5-7% валового внутрішнього продукту, але за цими відсотками стоять конкретні розміри інвестицій. 1% зростання в Україні – це 4 мільярди доларів. Таким чином, річні вкладення в основний капітал повинні складати 20 і більше мільярдів доларів. Звідки вони візьмуться?
Іноземний інвестор, на жаль, на сьогоднішній день від'ємна динаміка іноземних інвестицій. Ми більше виводимо дивідендів, ніж залучаємо інвестиції. Населення, так, воно потрошки приходить до тями після кризи банківської 14-15 року і трошки пішло в банк, але, на жаль, банківська система, яка кошти населення має перетворити в кредитний капітал, на сьогоднішній день підводить нас. Ми маємо знову таки від'ємне значення вкладень банківської системи. Держава і місцеві бюджети невеликі дуже вкладення. Таким чином, єдиним інвестором залишаються наші українські підприємства, які на сьогоднішній день практично весь свій капітал продовжують вкладати. Але це цифри, які на порядок менше тих, які нам потрібні для зростання. Отож, чи правильним шляхом ми йдемо? І що на сьогоднішній день намірений міняти уряд? От про це я хотів би поговорити з паном Андрієм. Пане Андрій, розкажіть, будь ласка, як будемо жити далі? Ой, дякую. Дуже дякую, дуже цікава тема. Дивіться, що би я хотів сказати. Пан Олександр окреслив, що уряд декларує, що ми досягли певного рівня макроекономічної стабілізації, стабільного курсу української валюти. Це все правда. 3% очевидно, що мало. Проте ми повинні зрозуміти, чому важко буде досягнути вищого рівня. Очевидно, через те, що трапилася війна з Російською Федерацією, так, ми втратили як території, ми втратили ринки збуту і часто-густо також ринки збуту продукції з високододаною вартістю. Ну, як приклад, наприклад, космічна галузь. Так, дуже багато підприємств українських було прив'язано до співпраці з Російською Федерацією в космічній галузі, ця продукція була з високою доданою вартістю. Тепер це все зупинилося. Наші західні партнери, на жаль, не готові співпрацювати, на даний момент принаймні, в цій галузі. Ось, що стосується інвестицій. Так, нам також дуже важко залучати інвестиції, тобто ми не бачимо системного припливу інвестицій, як ми це спостерігали в 2005, 2006, 2007 році. Чому? Насамперед тому, що місцевий інвестор не інвестує. Так, західний зовнішній інвестор спостерігає, що відбувається. В ті роки, котрі я згадував, була шалена боротьба українських інвесторів за українські активи. Ми пригадуємо реприватизацію Криворіжсталі. Надзвичайний попит був насамперед в місцевих інвесторів за активи. Тож іноземний інвестор, спостерігаючи за тим, що активи заможних людей, які б могли вкладати економіку України, відтікають, їх дуже важко переконати, чому вони повинні йти з інвестиціями в Україну. Очевидно, так довго не буде, тобто нам потрібно досягнути певного рівня стабільності. Люди повинні повірити, що валюта українська буде стабільною, що бізнес-клімат не буде мінятися в залежності від того, хто буде обраний, чи то прем'єр-міністром, чи то президентом. Тобто ми повинні досягнути макроекономічної стабільності такої, що Україна стане приваблива як для внутрішнього, так і до зовнішнього інвестора, а тоді ми зможемо очікувати швидкого росту, так, 5-7-10%. Тобто ми маємо кілька якірних галузей в Україні, які здатні забезпечити цей ріст. Насамперед, інфраструктура, так, куди ми не подивилися, нам потрібно розбудовувати, міняти, обновлювати інфраструктуру. Ось це один з таких драйверів економіки. Далі ми дуже сильні в IT-галузі. Також поки що, на жаль, на рівні аутсорсингу, але ситуація міняється і ми почнемо давати на ринок наш український продукт. Також у нас ще до сих пір сильна космічна галузь, тобто Україна до сих пір входить в п'ятірку космічних держав світу, тож ця галузь також здатна забезпечити. Ось коротко так. Коли буде краще, коли буде швидкий ріст? Цього року, мабуть, ні. Наступний рік важкий як фінансово, так і політично. Так, наступного року Україна повинна повернути велику кількість зовнішніх запозичень і наступного року вибори.
Тож, мабуть, 20-й рік стане таким вже роком швидким. Дякую. Дуже дякую, пане Андрію. Тим не менше, вже сьогодні прозвучало в виступі першого заступника голови адміністрації. У нас є приклади дуже цікаві і дуже швидкого зростання. Хочу нагадати вам, що коли ми підписали угоду про асоціацію, трапилося так, що в перші роки, тобто 15-16 рік, ми майже не мали зростання та роботу з нашими європейськими партнерами. І не могли зрозуміти, чому так. Можливо, переглядалися один до одного, можливо, там запроваджували сертифікати відповідності на цілу купу товарів. Однак уже 17-й рік, 18-й рік стає проривним. От я подивився статистику, допустим, по Львівській області, в минулому році мали вже 40% зростання експорту до Польщі. В цьому році за перші два місяці майже 60% зростання експорту до Польщі. Причому вперше в цьому році Львівщина виходить на позитивний баланс, як і вся Україна, за перші два місяці по відношенню до польського експорту в Україну. Хоча всі роки, наскільки я себе пам'ятаю, ми мали такий баланс від'ємним. Що трапилося? Є якісь серйозна позитивна динаміка, якісь серйозні зрушення? Відкрийте нам секрет, пане Ростиславе. Дякую. Насправді, я думаю, що нічого нового я вам не скажу. Всі це знають, просто це все треба робити. Ми за ініціативи голови обласної державної адміністрації створили службу інвестора. Так і назвали – служба. Тобто ми вважаємо, що влада повинна стояти на службі, в даному випадку, в бізнесу. І голова обласної державної адміністрації особисто очолює цей сервіс для інвесторів, куди входять всі керівники контролюючих дозвільно-регулятивних служб, починаючи від ДАБІ і закінчуючи екологами. Не хочу там применшити якусь службу. І кожного тижня ми розглядаємо, на якому етапі відбувається той чи інший проєкт. У нас в роботі зараз є майже 500 більших або менших потенційних проєктів інвестиційних, де ми знаємо конкретно, хто що хоче започаткувати. Починаючи від якогось невеликого молокопереробного цеху і закінчуючи великими потужними промисловими підприємствами. І супроводжуємо на кожному етапі реалізації. Починаючи від відведення земельної ділянки і закінчуючи отриманням відповідного документу, який підтверджує введення в експлуатацію будівлі. Ми вважаємо, що побутує така думка, що підтримувати треба також і грошима. Але ми вирішили, що найбільшою підтримкою, якою можна підтримати тих, хто хоче щось зробити, просто допомогти їм це робити. З іншої сторони, ми ставили собі за ціль довести до відома всіх, що ми це можемо робити. І ті заходи, які ми проводимо, в тому числі і тут, і так звані виїзні заходи, до речі, сьогодні голова обласної державної адміністрації разом з представниками бізнесу і представниками обласної адміністрації, іншим представникам презентує інвестиційний і потенціал, а також потенціал для експортних зовнішньоекономічних операцій в Ташкенті. І це є безпосередня робота кожного, починаючи від голови і закінчуючи окремою службою інвестора, окремо департаментом, який займає, окремим інвестиційним управлінням, яким цим займається. Таким чином ми налагоджуємо контакти. І, звісно, на Львівщині є безпечно, оскільки кожен підприємець може прийти чи до голови ОДА, чи до мене, як до першого заступника по профілю, якого, власне, є економіка і інвестиції, і, по крайній мірі, озвучити цю проблематику, і разом ми можемо її в той чи в інший спосіб вирішити. Крім того, звісно, у нас є суттєва підтримка з боку і народних депутатів, яких є більше 40 від Львівщини, або які пов'язують себе з Львівщиною. А також у нас є суттєва підтримка з боку Кабінету міністрів України і, зокрема, профільного міністерства. Можливо, і секрет в тому, що Степан Іванович, як перший віце-прем'єр, також львів'янин, але ми відчуваємо цю підтримку. І у разі, якщо треба вносити якісь зміни в якісь законодавчі акти чи постанову Кабінету міністрів, нас чують. І ми знаємо двері, в які стукати, і ті речі, які ми також налагодили контакт з асоціативними структурами підприємництва, які є на Львівщині, з Європейською бізнес-асоціацією, асоціацією роботодавців, торгово-промисловою палатою, іншими асоціаціями, власне, допомагають нам акумулювати цю проблематику і в той чи інший спосіб вирішувати. І, звісно, відкритість, прозорість – це те, що потрібно робити кожному з чиновників в хорошому розумінні цього слова на своєму місці.
Дякую. Пане Ростислав, пане Андрій, зараз дам вам слово. От я вас слухаю, сижу і думаю, нам треба всіх нагородити зараз медалями, заплакати. Таке гарне свято, вишиванки, така вся прекрасна ситуація в Україні. Мені видається, що це дуже правильно, що у вас такі бойові правильні настрої, але проблем значно більше, ніж навіть ми сьогодні озвучуємо тут. Але, можливо, пан Андрій поправить. Маленька ремарочка. Пане Ростиславе, ми чуємо всіх. Хоча я також львів'янин. Вже був у нас один, який чув всіх. Хлопці, давайте не будемо так чути, як він чув. А я звертаюся, пане Олександре, до вас. От Ростислав говорить про те, що ми намагаємося допомагати не грошима, а іншими заходами. Я гратулюю вам, якщо ви дійсно зможете приймати підприємців, вислухати їх і допомогти всіляким чином. Однак, запевняю вас, що в традиції, в тому числі європейській, є дуже багато прикладів прямої фінансової підтримки нашого бізнесу. Я кажу про підтримку, допустимо, малого і середнього бізнесу, який не може на сьогоднішній день, так як в Європі, піти взяти позику в банку, оскільки ці позики дуже дорогі. А фондів там дуже багато, якщо от я це потім візьме слово, він, напевно, розповість про те, як це організовано в Польщі. Допомагають погашенням частини відсотків, допомагають іншими якимись бюджетними програмами. Хотів запитати, пане Олександре, в бюджеті області є кошти, які виділяються не тільки на підтримку культурологічних проєктів, можливо, там інших, а саме бізнес-проєктів, якщо ці проєкти є, наскільки успішно вони реалізовуються, чи можете ви про це розповісти і привести приклади? Дякую. Дякую. Ось так мене зараз наш модератор підловить, що Львівська обласна рада не підтримує бізнес. А шановні польські колеги, зараз перше розвернення до вас, бо свою ситуацію ми дуже добре знаємо. Ми щиро заздрим, що кожне воєводство, сидить пан маршалок, володіє регіональною операційною програмою, в якій закладені кошти якраз про те, про що так пробує підвести модератор. Так? Тобто закладені кошти на підтримку шимчворців у вигляді відсотка. Конкретного відсотка, яким погашають по цілій низці там статей, тобто від енергоефективності, альтернативної енергетики до простого звичайного бізнесу, пов'язаного з інноваціями. Ну, тобто в українському вигляді це виглядає так, що якщо українець прийде до банку брати кредит на якусь інноваційну картонну коробку, де є ще одна прокладка, бо звичайна коробка – це звичайна, там якась ще одна картонна прокладка, то йому банк вліпить, тут, здається, є банкіри, ну, такий твердий, 20 копійку відсотків, під таку інноваційну розробку. А в Польщі консультант перед тим, як готувати цей проєкт на отримання відшкодування по регіональній операційній програмі, проконсультує, він здасть цей проєкт, і з коштів EU йому профінансують інновацію в вигляді нової картонної коробки. Ми мріємо про цей час. І буду відвертим, пане Олександре, тепер пряма відповідь, бо не вгоже. Наші потуги порівняно у відсотках чи у порядках, порівняно з тим, як це працює у колег в Польщі, є мізерні. Реально мізерні, ми це визнаємо. Чому ми це визнаємо? Тому що нам в першу чергу треба вирішувати питання, які покладені на галузь, на органи влади. Це отримувати освіту, охорону здоров'я, культуру. Я розумію, що нам так цікаво чути цьому товариству. Більше цікаво чути, напевно, що нам потрібно вишуковувати кошти на транспортну інфраструктуру і взагалі на доступність. І це більш-менш, от, хто їздить часто за межі Львівщини, може порівняти, наскільки в нас з цим тут робота налагоджена. А ще невеликі кошти у нас залишаються на підвищення активності місцевих громад. Тобто у нас реально є ряд конкурсних програм, по яких ми фінансуємо місцеве самоврядування нижчого рівня, щоб там люди більше жили своїми питаннями, що кожен щось може змінити на своїй вулиці, у своєму селі, дитячому садочку тощо. А от той залишок, який є, ділимо на все, в тому числі на підтримку бізнесу. Тому з цим реально зле. Визнаю, будемо багатші, будемо платити. Поки що можемо втішати словом. Детально колега мені описав, як це робиться. По переважній більшості, особливо таких великих проєктів, які заходять до зали,
то яка називається Кабінет голови Львівської обласної адміністрації чи обласної ради, всі солідарні, що треба підтримати конкретного підприємця, який хоче на Львівщині щось відкрити. Малого, середнього і дуже великого. Дуже великі всі на контролі, всі в щоденному контакті. Це реально працює. Це те, що можемо загарантувати сьогодні. Чи ми допливемо з таким ставленням до 4,8, здається, в Польщі зараз, ріст ВВП? Не допливемо. От дивлюся на колегу з МЕРТу, однозначно ні. Однозначно нам потрібна ця реінвестиція з бюджету на бізнес, особливо на той менший. Не допливемо, дуже добре це розумію. Але мусимо зараз закривати поточні питання. І говорячи про поточні питання у Львові, шановні представники польського бізнесу, повірте, от в Києві вони вже зовсім інакші, а на сході України, особливо в областях, котрі межують з окупованими територіями Російської Федерації, там ще інші проблеми. І там ще у вас є менше інтересу. Але би тут зараз хотів також кілька хвилин, які відведені, зачепити ще одну тему, яка трепетна є для вас, але вона починає бути дуже трепетна і для нас. Ця тема звучить: відтік робочої сили з України на ваші, шановні колеги з Республіки Польща, підприємства, які за цей рахунок, в принципі, досить буйно квітнуть. Ну, пропозиція десь така. Ви ж не думаєте, що ми, я маю на увазі вся влада всіх рівнів, я говорю зараз за себе, але ми це не бачимо і не будемо цьому протидіяти. Будемо. Ви нас самі цим мобілізуєте. І тому ми так хочемо по-доброму, так? Хочемо, щоб ви прийшли сюди. Так, тут буде ця дешева робоча сила, але щоб ви прийшли сюди. Бо заходи будуть. Незважаючи на режим політичної турбулентності, в який ми зараз ходимо, заходи, контрзаходи будуть. Вони розробляються. Є плани в МЕРТі, є плани в Мінсоці, є плани в інших міністерствах. Ми бачимо цей процес. Ми закликаємо вас, давайте, будь ласка, зараз говоримо від Львівщини, ми поруч, ми зовсім поруч, вже можна майже без проблем доїхати, долетіти, давайте сюди, давайте. Ви нам, правда, допомагаєте в якійсь частині, тому що ті, що вже зайшли сюди, вони вимушені піднімати вже заробітну плату зараз. Це теж, це плюс. Але ми все-таки, я про великі говорю, ті, котрі змушені, ті, котрі вже навіть в Любліні ставлять бігборди з закликом, ще не бачив вже шуві, але можливо також є, що вертайтеся додому. Вертайтеся додому, вдома теж платять заробітну плату. Тобто ми це відчуваємо, ми за цим процесом пильнуємо, і ми закликаємо бізнес, зараз дивлюся на колег з воєводства сусіднього, і ми закликаємо ваш бізнес іти до нас. Тому що в нас теж добре, і теж тут люди на місці готові працювати. Дякую. Дякую, пане Олександре. Скажу вам свою точку зору, ніякими заходами обмежувальними ми людей не втримаємо. Та робочим місцем, заробітною платою втримаємо, повернемо назад. От в мене буквально позавчора була розмова з одним з наших бізнесменів крупних, який насадив самий крупний горіховий плантацій в Європі, тут, у нас, в Україні. У нього була колосальна проблема, не було трактористів. Він сам особисто знайшов їх у Польщі, сам особисто питав, яка заробітна плата, поставив зарплату на 10% вищу, і всі повернулися назад. А це близько 30 людей. В такий спосіб, напевно, зможемо повернути. Повернення не тільки зарплати. Я прекрасно розумію українського роботодавця, який не може дати такої високої зарплати, як сьогодні платять, допустимо, навіть у Польщі. Але проблема і в іншому. Є проблема в кордоні, є проблема в сірій і чорній контрабанді, яка не дає можливість конкурувати. Є багато питань, пов'язаних з контролюючим органом, про яких вже йшлося. Тобто самим кліматом бізнесовим, який поки що стримує польського інвестора від того, щоб прийти сюди. І хочу нагадати вам, 800 мільйонів інвестицій польських сьогодні є в Україні. А було під мільярд. А ми з Яцком мріяли, що ми до 3 мільярдів доведемо, а потім наші мрії одна, друга криза, так би мовити, поховала.
Ми зростаємо на 60% в торгівлі, я маю на зі Львівщина, по відношенню до Польщі, а в інвестиціях ми майже не зростаємо. З Польщі інвестицій прийшло копійки в минулому році. Інвестор все одно ще не вірить. А чому? Тому що він слухає порад Яцека піхоти. А піхота, видно, не радить йому йти до нас. Чи не так, Яцеко? А ну висловися, будь ласка. Добре, панство. Ще поїде, що ма проблем, бо тут в тій... Маю проблему у всій дискусії. Він пройшов декілька питань, які, здається, треба було б значно довше говорити. 7 хвилин, які Саша задекларував для мене. Але декілька питань скажу. По-перше, інвестиції на Україні як драматично вболіває за тим, щоб був позитивний візерунок образ України в Польщі значно гірше, ніж візерунок України далі на Заході. Чому так є? Тому що польські підприємці під час наступних революційних подій помаранчевої гідності щось тут починали і, на жаль, мали досвід негативних явищ. Ми говорили про це у Кременчуку, коли з паном директором зустрічалися щойно тиждень назад, що по сьогодні багато підприємців пам'ятає процес ліквідації економічної зони. На початку цього століття пані прем'єр тодішньої проводився, коли набуті права можна було перерахувати. Це десь глибоко залягло. Наступний досвід і, на жаль, тут камінь в український город. Слабий промоція того, що відбувається сьогодні на Україні. Тих позитивів, які відбуваються. Ми в торговій нашій палаті українсько-польській робимо багато дискусій, показуємо, що робиться позитивного. Світова нагорода, наприклад, за запровадження системи держзакупівель, прозорий. Кожна добра ситуація, кожна добра інформація, рішення стосовно інвестора на Україні поширюється, але нам відсутня, бракує активності з сторони Києва. Матеріали, інформації, варто про це подумати, про якийсь інформаційний центр економічного успіху України. Тому що образ є такий, Терезака, конфлікт на Сході, кризис економічний і корупція. Це, власне, на жаль, дуже часто так сприймається. Вся інформація про центр обслуговування інвестора, про службу для інвестора повинні широко продаватись у Польщі. На жаль, так не відбувається. Коли дивлюся на намагання ваших дипломатів у Варшаві, на жаль, мені здається, що 80-90% часу – це історична політика і участь в різного роду історичних подіях. І, можливо, треба, пане директоре, звичайно, не варто будете вирішити, але варто, можливо, вибрати за те, щоб служба економічної промоції, просування, піднесення рівня економіки. Я сам колись, будучи, боровся з міністром Тимошевичем, щоб ми мали таке міністерство економіки таких людей. Ті люди повинні тільки винятково займатися просуванням економіки української у Польщі, але, на жаль, так не є. Наступне питання – підтримка інвесторів. Це не так, не така ситуація, що будемо платити тоді, коли будемо багатші. Так, Кременчуку теж рік і тиждень назад показував, як Польща мала зусилля, доклала перш ніж вступила до Євросоюзу. Власне, сектор МСБ почав розвиватися ще перед нашим вступом до Євросоюзу. На початку ми мали 27 зрост ВВП, зростання підписів, але перед входом до Євросоюзу ми мали близько 50% участі малого і середнього бізнесу в продукті ВВП. І це були великі зусилля, які виконані перед вступленням до Євросоюзу. Перед вступленням, перш ніж ми могли вже черпати щось з Єврофондів, ми з державного бюджету на розвиток МСБ
давали. Сам в Сеймі я, наприклад, провів закон про підтримку державою інвестиції з великим економічним значенням. Ми тоді конкурували з Угорщиною, Чехією, Словаччиною, які західним інвесторам давали великі фінансові гранти, щоб лише в кешу, готівкою, щоб тільки інвестиція мала знайшлася на території Польщі, Чехії чи Словаччини, чи Унії. Це все без євросоюзських коштів. Отже, платити підприємцям, щоб бути багато, а не тоді, коли вже є багато. Інше питання – це, звичайно, прозорість тих процесів, тому що кожен грант, який дається власне підприємцю, то збуджує підозру, хто стояв за цим, чи своєму, чи не своєму, чи дійсно добре проаналізовано бізнес-план, чи дійсно цьому дали, який матиме найкращий розвиток, буде конкурентоздатним. Тут треба працювати над прозорою системи. Питання корупції, про яку Саша згадав, ми самі як палата до пана прем'єра Кубіва, до наших міністрів звертались, щоб в рамках кредиту Польщі для України зробити більш справну діяльність пунктів пропуску. Не йдеться про тверду інфраструктуру, а щодо передавання інформації між, наприклад, митниками нашими і українськими. Не відбувається безпосередньо передача інформації про те, яка величина, наприклад, оформлення товаропотоку на кордоні. Не знаю, як сьогодні виглядає, але думаю, що не дуже краще. Якщо два роки тому на польсько-українському кордоні з польським пунктом, митним пунктом і українським, десь 1/3 тірів пропадала, 1/3 товарної маси. Це, власне, територія, де би ми могли дійсно дуже швидко налагодити ситуацію і іншого роду пов'язані з цим явища. І останнє питання – робота робітників. Звичайно, ми не затримуємо жодним адміністративним наказами чи заборонами. Це ринок. І, на щастя, це ринок. З Польщі теж відплинуло на захід близько 2 мільйонів поляків. Ми намагаємося до них якось дійти, запрошуючи, поверніться. Але доти, доки наші умови не будуть конкурентів стосовно працедавців, роботодавців на Заході, ми теж матимемо подібне. Ми ініціювали, наприклад, в квітні на Мальті, перепрошую, в Свіну Густі, кампанії щодо західного партнерства. Подібне говорили в травні в Києві. Нещодавно будемо запроваджувати партнерство і працевлаштування. Чому працевлаштування? Чому партнерство? Ми хочемо партнерськи говорити із польським, з українським роботодавцем, щоб дотримуватися умов працевлаштування. Маємо можливість. А були різні варіанти, коли це вштовувалося на чорно. Беремо соціальні умови, крайні випадки, звичайно. Наприклад, відомий випадок у Познані, коли хвору людину польський працедавець виніс на вулицю, залишив, яка мала інсульт. Отже, прозорість, легальність працевлаштування, дотримання соціальних умов, тут над цим будемо працювати Міністерство праці, Міністерство економіки з польського боку. З українського боку хочемо створити для українських працівників шанс на контакт з польськими роботодавцями в Польщі. Якщо можеш кращі умови запропонувати для роботи або в певних професіях можеш випередитись вже сьогодні польського роботодавця, то маємо цей контакт з українськими роботодавцями. Отже, з обох сторін хочемо проти широкої компанії. З українського боку, хочемо теж, наприклад, дати заробити так. Можливо, таких посередників, які за сам бажання знайти, отримати роботу в Польщі, хочуть мати якісь винагороди, це недопустимо, це треба викорінювати. Отже, такий підхід має бути, власне, під партнерським, тому що хочемо пам'ятати, показувати ситуацію на Україні, яка змінюється.
яка є щоразу корисніша оферта, пропозиція від українських роботодавців. Я дуже часто є на Україні, я бачу великі зусилля, які Україна в таких власне умовах, які тоді ми починали, можна не порівняти. Ми не мали тоді війни, ми не мали, думали, кращу економічну структуру в 90-му році, ніж Україна ще постійно зараз має. Отже, ви маєте драматичні зусилля реформування держави в ситуації екстремально важких. Але не продаєте цього у світі відповідним чином, відповідним способом, добрим способом. Отже, користайтесь того, може більш успішніше, може менше, але допомоги польських колег з польського боку. Дуже дякую. Дорогі друзі, я хотів запитати у вас, чи знаєте ви, хто є головним торгівельним партнером сьогодні України? Яка держава? Які версії? А? Кіпр. Ні, Кіпр перший з точки зору інвестицій в Україну. Через Кіпр ми вертаємо гроші, які вивели, а тепер як інвестиції вертаємо в Україну. Ні, Росія залишається головним торгівельним партнером України. Чому я про це згадав? В першому кварталі цього року торгівельний оборот з Росією, до речі, зростав так само з усіма іншими, але склав 853 мільйони доларів. Але такого ще не було, що на друге місце вийшла Польща, 818 мільйонів. Таким чином нам ще трошечки, і Польща нарешті забере перше місце в якості торгівельного партнера у росіян собі. Чому так трапилося? Тільки тому, що ми відправили в Польщу своїх кращих представників. От Левко Захарчишин, будучи одним з керівників обласної адміністрації, набрався досвіду в торгівлі, в міжнародних стосунках, поїхав в далеку Польщу. Олексій Іванович Мандюк зробив те саме. І сьогодні не сприйміть це за жарт, хоча це звучить як жарт. Я тішуся, що там працюють настільки висококваліфіковані і правильні наші українські дипломати. Левко, оскільки немає дещиці, доведеться тобі взяти на себе обіцянку, що в цьому році ми росіян обженемо. Прошу. Дякую. Перш за все хочу подякувати організаторам, бо я вважаю, що те, про що казав я, це піхота. Ми насправді більше робимо, ніж можемо продати те, що ми робимо. І саме такі подібні форуми, зустрічі різного формату, але за участю і бізнесу, і політиків, і дипломатів, це, мабуть, те, що зараз найбільше потрібно в українсько-польських стосунках. Бо я думаю, що питання історичних пам'яті ми вирішимо, у нас нема іншого виходу. Стосовно українсько-польських стосунків, стосовно, так як ми на Львівщині, стосовно міжрегіональних стосунків, я, напевно, можу погодитись з більшістю того, що казав Яцек Піхота. На жаль, ми не вибудували ефективних комунікацій по лінії наших стосунків з Польщею. Чи є в цьому вина, чи недопрацювання МЗС, я би так не сказав, тому що ми виконуємо ті завдання, які є нам притаманні, а тут в тому питанні наше завдання є налагодити комунікації, і ці комунікації налагоджені на всіх рівнях. В нас не бракує контактів з нашими польськими партнерами, їх треба наповнити змістом. Тут має прийти бізнес, має прийти влада центральна, регіональна, і тому те, що я почав, потрібно шукати способи до активного діалогу. Якщо так утруючи цю ситуацію, я би сказав, якби була моя політична воля, я би видав такий наказ, що голови обласних адміністрацій 50% свого часу мусять тратити на закордонні комунікації. І це нормальна річ, якщо ми говоримо про міжрегіональні стосунки, тому що перший контакт починається з перших осіб, з налагодження довіри на рівні психології, на рівні особистого знайомства. І доти, поки перші особи не приїхали, не потиснули до одному руки, дуже важко далі будувати якісь комунікації. В квітні цього року в Свіновищі проходив Baltic Business Forum, це вже 10-й, так, Яцек? Дуже цікавий майданчик. І я постійно відчуваю,
що там замало українців. Хоча це не є українсько-польський бізнес-форум, але його одним з організаторів є Українсько-Польська торгова палата. Тобто це є приклад того, що ми ще не достатньо активні є в оцих комунікаціях. Чому я на цьому наголошую увагу? Україна є в дуже складній ситуації. А це значить, що наша активність в залученні інвесторів, в переконанні інвесторів потенційних в тому, що в нас можна вести бізнес, має бути в 2-3 рази більша, ніж їхня активність. Тому що ми потребуємо їх, ми є в гіршій ситуації. Наша активність має бути адекватна тим викликам, які стоять перед нами. І тому, закінчуючи цей блок, я хочу закликати всіх, перш за все, керівників центральних, регіональних органів влади, будьте активними, приїжджайте, а ми, дипломати, вам все зорганізуємо, все забезпечимо. У нас комунікації налагоджені. Ми чекаємо на вас, і ми разом з вами зможемо переконувати наших, в даному випадку, польських партнерів. Переконувати не емоціями, переконувати прикладами, переконувати зразками успішного ведення бізнесу про те, що Україна, Львівщина є цікавим в тому, з тої точки зору партнера. Друга річ. Я думаю, що Україна загалом, але теж і регіони повинні більш пристально подивитися на своє місце на глобальній карті, на карті глобального бізнесу, скажімо так. Чому я про це кажу? Львівщина і Україна загалом, Львівщина зокрема, мають унікальний транзитний потенціал. Особливо зараз, в період таких складних глобальних суперечностей, конфліктів, коли Китай пробує вибудовувати різні, так звані, там, нові шовкові шляхи і так далі, це дуже просте питання, чи Україна буде в цьому процесі, чи вона залишиться десь, чи піде цей процес поза Україну. Я наведу приклад, бо є такі дуже хороші чіткі маркери, які нам можуть дати зрозуміти, як виглядають глобальні інтереси. У місті Гданськ існує, працює Генеральне консульство Китайської Народної Республіки. Там нема китайських громадян, там немає об'єкту для консульської діяльності, але є Генеральне консульство. Чому воно там є? Тому що у місті Гданськ є один з найбільших морських портів Балтійському морі. Тому що в місті Гданськ дуже успішно було збудовано, ну, чудовий приклад підручників для інвесторів, термінал, контейнерний термінал, один з найбільших на Балтійському морі. Тому що Китай є там, де його інтереси. І він дивиться, як він буде свої товари, яким чином транспортувати в Європу. А місто Гданськ і місто Одеса знаходяться на єдиній транспортній вісі, яку треба просто збудувати. Вона є збудована в вигляді автостради практично до Краківця, тобто це А1, А4 через Гданськ, Катовіце, Краков. Питання, що далі? Далі має бути автострада Краківець-Одеса. Вона присутня в вигляді залізниці ширококолійової, яка входить в промисловий район Польщі в Катовіце, колишня Бутніча лінія. І я знаю, що польський уряд зараз працює над тим, щоб модернізувати цю лінію, щоб цей канал транспортний працював. Існує ще один дуже цікавий приклад, про який мало хто знає. Це є річкова магістраль Балтійське Чорне море. Тобто вона є, це один з європейських транспортних коридорів. І Україна має тут унікальну перевагу, тому що з українського боку у нас готова магістраль Дніпро. Нам там мало що треба інвестувати. З польського боку треба дуже багато інвестувати, бо Вісла не є судноплавна. Але чому я про це кажу? Тому що одна з проблем розвитку польських портів – це є недостатньо розвинута внутрішня інфраструктура. Вони привезуть туди, вони розвантажать. А що далі з тим робити? Це один приклад того, які інтереси можуть бути в нас і де ми маємо бути присутніми в глобальних інтересах, в глобальній грі. І тому я закликаю теж на це звертати увагу і сухопутну Львівщину закликаю бути одним з активних промоутерів цього каналу транспортного Балтійське Чорне море. Тому що через Львівщину цей канал мав би йти. І останнє, те, що стосується робочої сили, це питання тут прозвучало.
Я, чесно кажучи, не знаю, які адміністративні важелі може Україна застосувати, щоб втримати своїх працівників. Думаю, що ніяких. І вважаю, що це не потрібно робити. Треба економічні важелі застосовувати. Але це є один з головних, одна з головних тем наших контактів з польським бізнесом на сьогодні. Так? От два роки наші зустрічі відбуваються приблизно таким чином. О, нас дуже цікавить Україна, бо нам потрібні трудові ресурси. Я кажу, о, нас це не дуже цікавить, тому що ми б хотіли розвивати економіку. І тому ця схема, насправді, дійсно, нам треба з польськими партнерами вибудовувати якісь проекти, які будуть він-ту-він, тобто будуть взаємовигідні, так, в якому обидві сторони вийдуть переможцями. Так, 2 мільйони поляків поїхали працювати на Схід, Польща проковтнула цю проблему, на Захід, Польща проковтнула цю проблему. Польща на сьогоднішній день, польські політики займаються захистом прав польських громадян на Заході. Вони приймаються як факт. Вони зараз працюють над тим, щоб українські громадяни замістили цей ринок. Які виклики, які, що Україна може зробити? Ну, перш за все, звичайно, це розвивати економіку і створювати альтернативу. Бо навіть якщо зарплата не буде така, як в Польщі, навіть якщо вона буде нижча, але це дома, зрозуміло, що для більшості це буде аргументом не їхати в Польщу. Минулого року уряд праці Поморського воєводства провів спеціальні соціологічні дослідження по громадянах України на ринку праці. Цільово по громадянах України, тому що їх є порядка коло 90% з іноземних працівників. І це є дуже цікавий матеріал, він розлогий, я не буду якби зараз в нього заглиблюватися, але скажу вам кілька цікавих речей. Перша річ, 2 найбільші регіони України, які є донорами робочої сили для Поморського воєводства. Це є Івано-Франківська область, це є Донецька область. Вибудуйте логіку. Та? Логіка дуже проста. Дуже багато тимчасово переселених осіб зі Сходу шукають в Польщі другу домівку. І багато з них там залишиться. Дуже багато жителів Івано-Франківської області їдуть на заробітки, і мало хто з них там залишиться. Це один приклад того, але 10-15% громадян України задекларували, що вони намірення залишитися на постійне проживання в Польщі. Це теж цифри. Тому з цими цифрами треба працювати, треба розуміти, на чому ми стоїмо, треба розуміти, яка мотивація людей і що їх спонукає, і що їх може спонукати поїхати назад. І останнє, щоб ми всі розуміли завдання нас як дипломатів в цьому питанні, в цій проблемі, полягає перш за все в тому, що ми повинні захистити права наших громадян за кордоном. Тобто ми розуміємо економічну складову, я її вам озвучив, я солідарний з тим, що ми спільно повинні працювати над тим, щоб українська економіка повернула назад ці трудові ресурси, але на сьогоднішній день ми маємо масові випадки порушення прав українців за кордоном, невиплата зарплати, нелегальна праця, яка поводує відсутність медичного страхування і подальші наслідки цим пов'язані. І тому я вважаю, що абсолютно в цьому питанні ми маємо бути партнерами того проєкту, про який казав Яцек Піхота. Ми повинні з поляками спільно вибудувати цивілізовані стосунки по відношенню до громадян України, які працюють за кордоном. Тому що це неприпустимо, це ганебно, коли українців принижують, коли українців обдурюють, коли українці попадають в тяжкі обставини. Деколи через необізнаність, деколи через легковажність, але в будь-якому випадку вони залишаються нашими громадянами, і ми мусимо їх захищати. Ще раз кажу, дякую за цей форум, за цю можливість. Я вважаю, і ми, Олег, напевно, до мене приєднається, ми готові вибудувати, забезпечити вам такі рівні комунікацій, які дадуть можливість реалізувати ті наміри, які в нас є. Приїжджайте, Краків, Гданськ, Варшава, Люблін, там вас чекають, і ми готові разом з вами працювати над тим, щоб реалізувати мрію Олександра Шлопака і Яцека Піхоти про 3 мільярди інвестицій. Дякую. Дякую, Левко. Шановні колеги, час нашої першої панелі вичерпаний. Я перепрошую, що не дав слово залу. Ми вже поспілкуємося з вами в кулуарах
в перерві. Але перед тим, як завершити наше сьогоднішнє зібрання, питання, яке мене хвилює, не знаю, можливо, хвилює ще когось, я хотів до пана Андрія звернутися, пролити світло, що з нашим пов'язаним кредитом? 3 роки, як прийнято рішення про 100 мільйонів на розбудову інфраструктури. Де вони є, що з ними, коли ми почнемо їх освоювати? Це, да, до вас. Дякую. Ви знаєте, я, на жаль, не готовий вам відповісти, коли ми почнемо їх освоювати. Тобто зараз ведеться робота, скажу так, дуже бюрократично і розумно по вивченню проєктів, які подані. Не можу сказати. Дякую. Да, прошу. О, Ростислав більше знає. Прошу. Ну, тому що, можливо, частина з цих проєктів буде реалізовуватися на Львівщині, і ця частина є більшою. По деяких проєктах вже проведені тендера, визначені генеральні підрядники, які будуть виконувати ці роботи. Розпочалося проєктні роботи, і найближчим часом до ПКД піде на експертизу. Це що стосується, я зараз говорю про дороги, я не говорю, не готовий зараз говорити про митні переходи і інфраструктуру саму безпосередньо митну, а я говорю зараз про митні безпосередньо по подорожні роботи і межах Львівщини. На рівні Міністерства фінансів Польщі і на рівні Міністерства фінансів України зараз є лише одне проблемне питання, яке не дозволяє вирішити, ну якби пришвидшити цей процес, це є питання ПДВ. І, відповідно, механізм його повернення. І тому зараз профільні департаменти і фахівці одного і другого міністерства узгоджують між собою, що треба зробити на рівні країн, для того, щоб, власне, вирішити це питання. Але роботи фактично зараз тривають у вигляді розробки проєктно-кошторисної документації. Дякую. Ну, мушу вам сказати, що стосується ПДВ. На велике щастя, проблеми на сьогоднішній день вже практично немає. Ми повертаємо не тільки ПДВ з торгівельних операцій, ми повертаємо ПДВ з інвестиційних проєктів. І я маю можливість постійно ознайомлюватися з ситуацією по такому поверненню. Вона триває. І тому я думаю, що це не буде пересторогою для того, щоб запровадити проєкт. Я це питання задав ще й тому, я перепрошую пана, який руку піднімає зараз, просто зараз мало часу, для того, щоб, можливо, 2 заключні тези сказати, з вашого дозволу, користуючись правом модератора. Перша з них випливає з мого останнього питання про ці 100 мільйонів. Справа в тім, на моє переконання, що у стосунках польської і української сторони на рівні урядів надзвичайно мало спільних проєктів. І це мене дуже турбує. Так, слава тобі, Господи, реалізуються якісь проєкти зараз інфраструктурні з точки зору залізниці. Але я от уважно ознайомився з протоколом, останнім протоколом польсько-української міжурядової комісії. Слава Богу, що вона хоча б прийшла 2 роки тому назад, тому що до того 5 років взагалі не зустрічалися. Але тим не менше, я зараз придивився її і подивив, і з усього цього толмута величезного вибрав всього-навсього 5 конкретних питань, які брали на себе вирішити наші уряди. І, на жаль, включаючи проєкт 100 мільйонів, вони не вирішені. От Левко задівав питання про інфраструктуру, от я вам процитую, шляхова інфраструктура, пункт 5.4. Сторони позитивно оцінили результати засідання комісії. Сторони оцінили, що визначені на цьому засіданні контингентки дозволів на перевезення пасажирів дадуть імпульс розвитку. Сторони продовжуватимуть дискусію з цього приводу. Українська сторона повідомила про завершення внутрішньодержавних процедур з оформлення повноважень необхідних для підписання угоди по цим перевезенням. Польська сторона відмітила, що здала автобан А4 в експлуатацію. Українська сторона повідомила про пріоритетність для успішної реалізації проєктів розбудови прикордонної інфраструктури на польсько-українському пов'язаному з цим кредитом 100 мільйонів. Оце наші домовленості. І так весь протокол. Поки ми не навчимося, от зараз бізнесмена запитає, а ти підписуєш угоду приблизно в такому форматі? Ні, ніхто так не підписує. Я не хочу ні в якому разі кинути тінь на Степана Івановича, чий підпис під цим стоїть, бо сам підписував такі протоколи цілу купу. На жаль, ми, як державні люди,
не навчили цей сьогоднішній написати протокол на 4 сторінках, що ми беремо на себе зобов'язання забезпечити на сьогоднішній день в рамках, допустимо, там Гданськ-Одеса, ось такі-то рішення. Хай буде 2, хай буде 3, але потім можна перевірити і буде сказати, є можливість їх зреалізувати, чи він ще реалізували, чи не зреалізували. Зараз я це кажу. І друге, що я хотів сказати, я починав з макроекономічних якихось цифр. На моє переконання, це моя думка, і не тільки моя, це думка дуже багатьох економістів, Україна, звертаюся до пана Олександра в першу чергу, продовжує перебувати в полоні абсолютно неправильної економічної моделі. Все, що Україна заробляє, включаючи те, що вона запозичує, те, що вона продає в рамках приватизації, іде на споживання. Ми проїдаємо ці гроші, проїдаємо гроші наших майбутніх поколінь. Є старе правило, яке запроваджено ще англічанами в якомусь там 16 столітті, дефіцит бюджету не може бути більшим, ніж бюджет розвитку. Якщо вже запозичити, вкладайте в розвиток. На сьогоднішній день, от наші дискусії з паном прем'єром, ні, давайте зараз дамо ще. Я тільки за те, щоб віддати квартири воїнам АТО, щоб збільшити з 3200 до 4 тисяч мінімальну заробітну плату і так далі, і так далі, і так далі. Але коли ми зараз подивимося наш бюджет, бюджет росте за рахунок податкових надходжень, а частина інвестицій, які повинна надавати держава, якщо поки що не дає ніхто інший, а держава мусить це робити, зменшується, зменшується, зменшується. Я веду до наступного. Я не згоден, пане Олександре, тільки в одному. 100% за вами культура, за вами освіта, і це правда. Але за вами так само підприємницьке середовище. І те, що воно залишається на маргінезі, оце не влаштовує. Коли ми маємо один успішний проєкт, напевне, пов'язаний з енергозбереженням, з цими теплими кредитами, коли держава виділила якісь там 300 чи 400 мільйонів на компенсацію по заміні вікон, по якимось речам. Єдиний успішний проєкт, коли держава показала, в який спосіб вона, створюючи синергію з бізнесом, дає результат. Таких прикладів може бути дуже багато. Ми повинні підтримати, щонайменше, я не кажу великий бізнес, він сам справиться, щонайменше малий і середній бізнес, про який сьогодні говорилося на цій панелі, ми повинні підтримати в тому числі шляхом наших бюджетних ресурсів. Тільки це дасть можливість запрацювати тим людям, які сьогодні тікають на роботу в Польщу. Закликав би всіх думати над цим, в тому числі наших урядовців. Бачу, Ростислав Яцек, два слова і закінчуємо. Можу прокоментувати, тому що крім теплих кредитів, про які ви говорили, є ще проекти загальнодержавні і загальнообласні, які ми разом з обласною радою прийняли. Це є програма підтримка особистих фермерських господарств і надання їм кредитів на те, що вони вже збудували. Наприклад, збудувала людина ферму, розширила, наприклад, свої виробничі потужності, купила якісь холодильні обладнання для молока чи для переробки. І це конкретно є, і це діє на Львівщині. 19,8, якщо не помиляюсь, мільйона гривень є закладено в цьому бюджеті. І відсотки, які сплачує, повертає, вони йдуть в фонд сприяння, власне, АПК. Ми не забираємо їх назад до бюджету. Минулого року було 15,4, але за рахунок такого реінвестування це збільшило лише на 4,8 мільйона. І ми суттєво маємо зростання, власне, по особистим селянським господарствам. Зараз це все йде в комерційне ягідництво, це є і збільшення в минулому році на 19,7 плюс тисяч гектарів було загосподарьовано. В цьому році це буде порядка 15 тисяч гектарів загосподарьовано, власне, малими особистими фермерськими господарствами. І вони наймають все до себе людей, а також цим займаються учасники АТО, які повертаються і до себе беруть таких самих хлопців, які допомагають там. У нас тут є хороший проєкт «Горбогори». І, пане Андрію, секторальна підтримка, до речі, яка є Європейського Союзу, цей проєкт також виграв на розширення. І це буде і зелений туризм, і переробка, і виробництво сиру, збільшення поголів'я овець, кіз і так далі, і тому подібне, можу продовжити. Тому, шановні колеги, є приклади і успішних, і в інших галузях, крім енергозбереження. І я думаю, що з часом ми будемо просто-напросто ці всі проекти мультиплікувати і по іншим галузям іти. Так само ми окремо також прийняли в обласній раді програму підтримки деревообробної галузі. На превеликий жаль, немає активності в цьому. Ми навіть не змогли використати всю суму коштів. Можливо, тому що чи пізно прийняли, чи замало інформували дрібних, власне, деревообробників. Тому що ця програма, вона скерована на, власне, підприємців невеликого дрібного бізнесу по галузі деревообробки. Будемо продовжувати цю роботу в цьому році також. Дякую.
Дуже крочутко, по тим, що Саша повідомив відносно протоколу комісії міжрządowej, то я вже кидай жартував на одних з форумів, що урядниці, приготовуючи те протоколи, що спеціалісти в комп'ютерах орієнтувалися в копію і встав, тому що встав минулорічні, ну, сьогоднішні вкладається, але має такий висновок для керівника Ради Польської Ради Втранаса. І така ідея, вже давайте зорганізуємо зустріч Польсько-Української Ради, щоб оцінило підприємство польським, українським цей власне протокол і дамо, давайте даємо звіт обом керівникам, в якому місці ми знаходимося, якщо говорити про реалізацію цих погоджень. Якщо голова цього власне питання порушить, то ми, звичайно, будемо готові виконати це і таку зустріч організуємо. А щодо видатків на розвиток і соціальний розвиток, я завжди маю таке відчуття, що хтось колись мудро сказав, здається, Черчилль, яка різниця між політиками і державними мужами. Державні мужі думають про наступні покоління. Інвестуючи, будуючи бюджет, вони інвестують в розвиток майбутнє, в економіку. Я думаю про наступні, давайте думаємо про наступне покоління. А політики думають про найближчі вибори. На жаль, таки дуже часто маємо такі реалії. Приклад Польщі, на жаль, теж показує, що маємо в Польщі більшість політиків, ніж державних мужів. Це якраз не дуже цілком доволі краще не виглядає. Якби не Євросоюз, не наша участь в Євросоюзі, то структура нашого бюджету би теж, я боюсь, не була би надто цікавішою. Чому я про це кажу? Тому що не кожен пам'ятає, варто цей механізм розуміти. Польща вплачує гроші або до Євросоюзу як член, але щоб отримати, повинно написати проекти про розвитку, скеровані на розвиток. Це власне різниця. А гроші з Євросоюзу повертаються. Так, звичайно, ми сьогодні бенефіціаром більше, ніж отримуємо, ніж платимо. Але щоб ці гроші вернулися, треба написати проекти про розвиткові, інвестиційні. Він не повертається на проїдання, на суспільні цілі. Це є не надто важливе. Що важливо? Оцінюється, що після 2020 року нові економічні перспективи Польща матиме вже бути платником нетто до Євросоюзу. Отже, більше будемо платити завдяки швидкому розвитку, ніж отримувати, чи могли отримувати назад. І це те, про що пан директор говорив, про що ми говорили у Кременчуку. Щоб отримати ці гроші, треба вміти писати добрі бізнес-проекти. А з цим дуже часто є теж проблема. Це і в нас було, ми це довго мусили цього навчатися. Дякую. Пані Джей, може останнє слово? Крайне. Я хочу сказати, що в цьому році в бюджеті закладено 300 мільйонів гривень. Невелика сума, проте все-таки на проекти інноваційного характеру в промисловому виробництві. Тож, я думаю, до кінця травня буде постанова Кабміну про порядок використання цих коштів. Прошу слідкувати за оголошеннями на сайті Міністерства економічного розвитку і торгівлі, і там всі умови і вимоги будуть прописані, тож це грантові кошти, можна буде приймати участь. Дуже дякую. Дякую. Шановні колеги, не знаю, як вам, мені дуже сподобалася наша сьогоднішня розмова і всі наші виступаючі. Давайте подякуємо їм аплодисментами. Дуже дякую і від імені аудиторії бажаю всім успіху нашим можновладцям. А в вашій подальшій роботі хочу побажати всім здоров'я, щастя, любові і успіхів. Я хочу перепроситися ще раз, що не дав слово залу. На жаль, ми трошки стиснуті в часі, але зараз в перерві ми зможемо з вами поспілкуватися. Ще раз дякую. Ну що ж, у нас закінчилося перше пленарне засідання під назвою «Львівщина відкрита для бізнесу». Модератор, президент Польсько-Української господарчої палати Олександр Шлапак та всі спікери, давайте їм подякуємо аплодисментами. Дякую вам за змістовну дискусію.
І дійсно, як кажуть, що в нас буде можливість пізніше, я оголошу цю паузу, поспілкуватися в кулуарах, поспілкуватися в залі. Буквально за кілька хвилин ми будемо розпочинати. Ніхто не розходиться, будь ласка, залишаємося на місцях. Ми працюємо перших три сесії практично без паузи. І зараз вже буквально за хвилинку будуть готові наступні спікери і наступна сесія. Будь ласка, залишаємося на ваших місцях. А поспілкуватися між собою на всі теми ви, як я вже казав, зможете трішки пізніше. Згодом у нас буде спеціально виділений на цей час. Тож прохання не залишати ваших місць, займати місця у залі. Шановне панство, я розумію, що хочеться встати, як то кажуть, з крісла, розім'яти плечі, можливо, просто пройтися. Тому я пропоную 5 хвилин, буквально невеличку паузу, тому що у нас ще багато спікерів, багато тем, які ми мусимо сьогодні підняти. Буквально 5 хвилин, і в мене прохання, коли я попрошу вас повернутися до залу, без зволікань повернемося та продовжимо наш форум. Всім дякую за розуміння.